В різні роки Другої світової в Червоній армії було від 20 до 33% українців. Це майже 7 мільйонів. По суті, кожен третій радянський солдат був українцем. В частинах польської армії воювало від 100 до 150 тисяч українців. Майже 80 тисяч американців українського походження воювали в Тихоокеанському регіоні, в Малій Азії, Північній Африці, в Європі. Зокрема, брали участь в операції «Оверлорд». За різними джерелами, в канадській армії служило від 35 до 50 тисяч українців. Більш ніж 11% канадських українців. Вони проходили службу як на американському континенті, так і в Гонконгу, де втрати серед них сягнули 34% від загальної кількості. В канадському батальйоні, який боронив Гонконг, українці становили відсоток, що в 4 рази перевищує відсоток українців в населенні Канади. У військах Британської імперії було 45 тисяч українців. 11 тисяч українців служили в Чехословацькому корпусі Людвіга Свободи. У французьких військах воювало до 6 тисяч українців.